Фармадол. Таблетки від головного болю. Бахмут, Донецька область, Україна. До 2022 року місто було центром соляної промисловості та важливим залізничним вузлом. Під час повномасштабного вторгнення російська армія стерла місто з лиця землі. Так, будинки можна знищити, однак не минуле та не ідентичність. Про незламний український Бахмут. Сьогоднішній урок історії. Береги річки Бахмутка. Саме тут було засноване місто, назване на її честь. Коли саме це сталося, невідомо. За однією із версій, Бахмут веде свій відлік ще від 1571 року. Саме тоді на цих територіях була створена так звана сторожова застава, оскільки ті землі були прикордонними територіями між Московським царством та Кримським ханством. Але там постійно перебувало всього 6-8 воїнів, тому назвати це поселенням, а тим паче містом, ніяк не можна. Однозначно можна стверджувати, що перші поселення там виникають вже у 17 столітті. Згодом поселення перетворюється у місто. Уже тоді ця територія була відома покладами солі, а ще прагненням її мешканців до свободи. Одне з перших повстань почалось через те, що російська влада вирішила прибрати соляні промисли під свій контроль. І саме тому козаки повстали. Під час цих повстань росіяни знищили місто. Але воно не просто відновилось, але й збільшилось. Зверніть увагу на карту від 1891 року. Це Бахмутський повіт. Він настільки великий, що до нього навіть входила Юзівка, а це сучасний Донецьк. Що ж до населення, то більшість жителів говорили українською. У 1898 році у Бахмуті була надрукована перша україномовна книга на території Сходу України. І це «Донецькі сонети». В той час діяла тотальна заборона української мови. І зверніть увагу на екран. Хоч книга написана українською мовою, але російською абеткою. Тільки таким чином можна було обійти заборону на вживання або використання української мови у літературі. Однак постійні утиски української не минули без сліду. І вже на початку 20-го століття Бахмут став переважно російськомовним. Але попри всі ці заборони, українська самобутність міста зберігалась. Як тільки почалась революція у 1917 році, яка мала на меті проголошення незалежної української держави, Бахмут перетворився на культурний центр краю. У листопаді 1917 року над адміністративною будівлею міста підняли український прапор. Таким чином місто чітко вказало – воно з Україною. Такий розвиток подій зовсім не сподобався більшовицькій владі. Вона окупувала українські землі та на Сході створила маріонеткову Донецько-Криворізьку республіку, яку очолив більшовик на прізвисько Артем. На його честь і перейменували Бахмут. Назву Артемівськ місто носило майже століття. Бахмут – це невід'ємна частина нашої історії. Тут відбувались події, які творили нашу державність. Під час повномасштабної війни російська армія стерла місто з лиця землі. Однак, як показує історія, український Бахмут вже поставав з попелу. З 28 серпня. Суспільно-корисний проєкт на 1+1 Україна. Ми розкажемо нові історії реальних людей. Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія. Ми дуже просимо чоловіком про допомогу. Щоб розібратися у резонансних справах. Христина не могла відкрити двері. Він дійсно міг приперти двері палицею. Перетворити проблеми на план дій. Ми повинні від проєкту звернутися до Генеральної прокуратури. Повідомити соцслужби. Допомогти, шукати вихід, битися за правду. Мріяла, що знайду сестру.
Тепер нарешті я не сама. Задля зміни країни на краще. Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань. Суспільно-корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.